Меморіальну дошку, присвячену загиблому 13 квітня цього року під час бойових дій на сході України, буковинському вояку Олексію Мамчею встановили на стіні адміністративної будівлі Калинівського ринку, де чоловік працював 15 років перед тим, як піти до війська. В службі безпеці працював охоронцем, і віці пішов в армію. Ну, він був в батальйоні територіальної оборони, а вже після цього прийшов, сказав, каже, я підписую контракт і їду. Підписав контракт і поїхав. Ну, був ротацію в Широкино, потім вони вийшли, приїхав додому, прибив. Це друга ротація. На жаль, він вже ніколи не вернеться. Я не був особисто з ним знайомий, але все те, що я чув про нього, крім слів поваги, крім слів, що це була доброзичлива людина, дуже весела, готова була прийти на допомогу в будь-який час, ніколи нічого іншого я не чув. Для мене важко відкривати таку дошку, я би ліпше хотів бачити його тут, живим, здоровим, щоб він міг далі працювати. Але так сталося, і я рахую, що це мій обов'язок, щоб на цьому підприємстві була така дошка. Він тут працював, його тут знали, і я дуже хочу, щоб пам'ять про нього залишалась завжди з нами. І тому було прийнято таке рішення організувати цю дошку якраз коло того місця, де він працював. Підприємство, де він працював, не забуло його, відкривають меморіальну дошку. Що шанують його, і, ну, дякуємо. Петро Гайдашчук, Михайло Поповецький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».